Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Жадан. Незабаром я вирушаю до Британії на запрошення Українського інституту в Лондоні, щоб взяти участь в благодійній акції Rebel Ukraine, Україна Путіна. Ця акція присвячена 5-й річниці початку подій на Київському Майдані. Приєднуйтесь, давайте всі разом відчуємо дух путінної України і підтримуємо Український інститут в Лондоні.